На нього дивляться з багатоповерхівок. Він зачаровує, якщо просто підняти голову, та кажуть, що його видно навіть за кілометри. Найвищий на Хмельниччині державний стяг замайорів на території дендропарку Поділля. Підняти синьо-жовтого доручили сину Героя України, заступника командира 8-го окремого полку спецпризначення Романа Матвійця, який загинув на Сході 5 років тому. Дуже героїчний боєць, який надзвичайно героїчно загинув. І це от якраз те, коли ми говоримо про святині. Святині, я впевнений, повинні підіймати саме от діти таких героїв. Бо сьогодні синьо-жовтий підіймається в українських містах насамперед завдяки таким людям, як Роман Матвієць. Сам Іванко каже, пишається тим, що є сином Героя України. Я відчував радість і честь піднімати прапори в своєму місті Хмельницький. У День державного прапора стяги одночасно підняли над усіма обласними центрами України. У Хмельницькому ж синьо-жовтий заввишки 5 метрів, а саме полотнище, яке розвіває вітер, 10 на 15 метрів. Стяг витримує, ми отримали на нього гарантію, так само отримана гарантія на саме полотно. Як ви знаєте, полотно в будь-якому випадку час від часу потрібно міняти, замінювати. Якщо ми не будемо вішати наші прапори, то вороги будуть вішати свої. Тому хотілося б, щоб наш прапор було видно навіть з Москви. На церемонію прийшли більше сотні хмельничан. Люди спостерігали за підняттям величезного прапора навіть із вікон своїх будинків. Державний прапор – це наша гордість, це наша слава. І, звичайно, це обов'язково він має бути в кожному місті нашої держави. Це символ України, він дійсно повинен бути всюди. Він повинен бути не тільки в таких видних, людних місцях, він повинен бути в серці кожної людини, він повинен бути в кожній квартирі, в кожному будинку. Це дійсно наша незалежність, наша сила, наше майбутнє. Відтепер прапор майорітиме над містом щодня і видно його навіть вночі, адже флагшток підсвічується. Та найголовніше, аби синьо-жовтий символ свободи та єдності назавжди залишався у наших серцях.